За минулий тиждень до органів та підрозділів поліції Черкащини надійшло понад 3,5 тисячі звернень громадян. Понад 500 звернень містили ознаки кримінальних правопорушень та внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Понад 90 відносяться до категорій тяжких та особливо тяжких. По гарячих слідах розкрито понад 300 кримінальних правопорушень. В порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу затримано 4 особи. Серед резонансних подій, які сталися минулого тижня, варто зазначити затримання групи зловмисників, які викрали жінку. Поліцейські з'ясували, що викрадачі знаходяться на території міста Черкаси та пересуваються на світлій іномарці. Було розроблено спецоперацію по затриманню зловмисників. Звільнену жінку у вкрай важкому стані було доставлено до лікарні, де її було відразу прооперовано. Під час обшуку їх автомобіля виявлено гранату F1 з запалом, пістолет, два магазини до автомата, кастет, балаклави, рації, відмички, близько 1 кг коноплі та декілька пакетиків з амфетамінів. Окрім цього, під час санкціонованого обшуку за місцем проживання чоловіків, які причетні до викрадення жінки в місті Черкаси, правоохоронці виявили та вилучили приладдя, призначене для виготовлення наркотичних засобів, прекурсори, наркотичний засіб амфетамін та коноплю, відмички, а також ножі та кастет. Всі речові докази направлені на експертизу, триває досудове розслідування. Продовжують працівники обласної поліції працювати у сфері боротьби з незаконним обігом наркотичних засобів. За минулий тиждень задокументовано 33 факти незаконного обігу наркотичних засобів. Припинена діяльність групи осіб, які організували в орендованому будинку одного із сіл Черкаського району нарколабораторію по виготовленню амфетаміну. Під час санкціонованого обшуку поліцейські виявили та вилучили спеціальне приладдя для виготовлення амфетаміну, хімічні речовини та відходи для виготовлення наркотиків. Також виявлено близько 100 грамів амфетаміну та марихуану, розфасовану в пакетики. Зловмисники розповіли, що займаються виготовленням та збутом наркотичних речовин близько 6 місяців. Потужність виготовленої продукції складала близько 0,5 кг за тиждень. В сфері адміністративного законодавства працівниками поліції Черкаської області за минулий тиждень виявлено понад 500 правопорушень, з них 59 адміністративних матеріалів складено на водіїв, які керували транспортними засобами в стані сп'яніння.